Річниця молодіжного літературного товариства ознаменувалася виходом першої історії Бучача літературної збірки «Перші ластівки». З цієї нагоди ми зустрілися з головою товариства Леною Сурмяк-Козаренко. Так, Бучацькому районному літературному об'єднанню рік. І цю річницю ми відмітили тим, що видали власну збірку. Першу збірку історії Бучаччини молодих літераторів саме Бучацького району. А чиї твори увійшли до цієї збірки? І в чому її унікальність? В збірку увійшли твори молодих літераторів, які входять в літературне об'єднання. Тут починається збірка з віршів Лесі Балюк, далі вірші Сашка Генки, потім вірші йдуть Христинки Дубініної, Богдана Кіршака, Крамара Володі, Галі Леськів, Наді Леськів, Маленчу Каті, Машталєр Марійки Зріпинець, Людмилки Перехрест і Щегельського Володимира і моє. Унікальна збірка тим, що вона є дуже багатогранна, дуже різнобарвна, дуже несподівана. Можливо, в чомусь дуже смілива, але вона є така, якими є дійсно молоді люди в Бучаччині. Тут є і байки, і інтимна лірика, і патріотична лірика, є сатира, є проза, є нариси художні. Ну, взагалі, я надіюсь, що вона дуже цікава, вона дуже несподівана, дуже така багатогранна. І де можна придбати цю збірку? На жаль, збірка вийшла дуже маленьким тиражем. Вона вийшла всього лиш тиражем 500 штук, і збірку придбати практично буде неможливо ніде. Вона до продажу не війде. Збірка буде розповсюджена по бібліотеках, по школах, по всіх навчальних закладах. І я думаю, що хіба що вам подарують молоді літератори чисто зі свого фонду. Я сподіваюся, що нам це буде з автографом. Обов'язково ми вже вам подарили. І хто є хресними батьками новонародженої збірки? Ідея видання цієї збірки належала Ользі Володимирівні Кравець за відділом у справах молодіжної політики при райдержадміністрації. І її підтримав пан Шендеровський Константин Сергійович. Він підтримав і знайшов кошти, профінансував. А головним редактором, упорядником і взагалі, я вважаю, що головним хресним батьком був Борис Демків, відомий тернопільський поет, член спілки письменників України. Він, так би мовити, піклується про Бучацьке літературне об'єднання. Нам дуже-дуже допомагає. Що ж, вітаємо вас з першою збіркою і сподіваємося, що це лише перша ластівка, яка принесе на своїх крилах визнання молодим бучацьким поетам. Ви знаєте, справа в тому, що епіграфом до цієї збірки, взагалі до літературного об'єднання, стали слова Лесі Балюк «Кисляві пальці» впали на клавіатуру. Ми, умираючи, відроджуємо культуру. Ми ще малюємо, ми пишемо, співаємо. Ми ненавидимо, а інколи кохаємо. Ми, умираючи, народжуємо дітей, а потім їх кидаємо попід тиню. І, не соромлячись чужих людей, відроджуємо культуру в Лободині. Ми, умираючи, надіємось не умерти, бо непокинутих дітей ще хрестимо у церкві. Ми, умираючи, відроджуємо культуру, а мертві пальці впали на клавіатуру. І тому ми дійсно надіємось, що в наш нелегкий, наш страшний час – занепаду культури, ми хоч чимось можемо допомогти її процвітанню, її відродженню. І в наших подальших планах, я так надіюся, це будуть і подальші радіопередачі, подальші публікації в газеті «Нова доба». Я надіюся на велику телепередачу, в якій ми зможемо познайомити вже з більшою кількістю наших молодих літераторів. І ще саме основне, саме така велика наша надія, що ці збірки, вони будуть виходити хоча б раз в рік. А таке саме сокровенне бажання, саме велика така мрія – це видати хоча б кілька авторських збірок, хоча б невеличкі, нехай вони навіть будуть за обсягом такими,
Але я надію, що ми це зможемо зробити. І я надію, що люди, які є в Бучачі, які зможуть нас фінансово підтримати, вони не пропустять це мимо себе, мимо своєї уваги і допоможуть нам. Вітаємо вас ще раз і бажаємо успіху. І ми вам дуже вдячні. Спасибі за все.